Ігор, ти не заховався, ти не злякався, а мужньо і відважно боровся до останнього подиху. І цей невимовний біль втрати доведеться нам нести все життя. Вічна пам'ять тобі, чесний, принциповий, розумний і відважний. Ти, не вагаючись, пішов захищати нашу батьківщину. З великим сумом і повагою згадуємо ім'я воїна-захисника, що віддав своє життя за нас з вами, за мирне майбутнє, за перемогу України. Майор Новіков Ігор Олександрович, 1975 року народження, військова частина А-2573, загинув при підриві автомобіля на міні.